Вона, як бджілка, трудиться над покращенням життя навколо себе, допомагає людям і бореться за справедливість. Світлана Жимолоснова – справжня, щира українка, патріотка рідної землі, багатодітна мати. Брати на себе відповідальність і бути в центрі важливих подій – це про неї. Світлана Жимолоснова – лідер по життю, борець по натурі. Закінчивши Харківський політехнічний інститут, працювала на Чернігівському радіоприладному заводі і вже тоді відстоювала інтереси жінок та сімей. В середині 90-х довелося змінити вид діяльності і зайнятися підприємництвом. В непрості часи вона згуртувала і заснувала Чернігівську профспілку підприємців «Єдність». Я не можу ніколи погодитися з якоюсь несправедливістю. Понад 10 років вона разом з активом підприємців бере участь в розробці змін законопроєктів України щодо зменшення єдиного соціального внеску, змін до Податкового кодексу. Усюди було непросто і всюди перемоги. Їх буде ще більше, впевнена пані Світлана. Така активна життєва позиція надихає її друзів та однодумців. Вона дуже добрий, відзивчивий, дуже відповідальний і тут найголовніше, що вона дуже прямолінійний чоловік. Коли в країні розпочалася революція гідності, Світлана Жимолоснова взяла на себе зобов'язання допомагати патріотам відстоювати національну ідею. Тоді вона щодня їздила до Києва, привозила провізію до наметового містечка, цілодобово працювала на кухні і сама брала участь в подіях Євромайдану. Майдан – це була та територія, це була та країна, якою я б хотіла жити, якою б хотіла, щоб жили мої діти, мої онуки. Жінка й нині постійний член національного спротиву, допомагає учасникам АТО і їхнім сім'ям. Україна – вільна і незалежна держава, для неї не просто гасло, а справжня цінність. Часто можна побачити цю жінку вдягненою в вишиванку. У мене така, знаєте, гордість за всю Україну, за всіх наших людей, за все те, що ми на сьогоднішній день зробили і робимо, і така впевненість, що наша Україна буде процвітати. Член громадської ради при облдержадміністрації Державної фіскальної служби знаходить час для волонтерської діяльності і втілення гендерної рівності. Ярмарки «Що може жінка?», форум жінок, тренінги, семінари не проходять без її участі. Вона активна. Якщо вона щось задумала, то вона знає, як це зробити, як зорганізувати, як втілити це в життя. Світлана Кузьмінічна любить подорожувати, особливо рідною Чернігівщиною. Вміє експериментувати, наприклад, Новий рік зустрічати в різних костюмах. Обожнює вирощувати квіти, готувати нові страви і зустрічати гостей. В її пріоритеті – повага до людей. Я вдячна кожній людині, з якою звела мене судьба. Колись вона одна зростала в сім'ї, тож мріяла про багатодітну родину і виховала разом з чоловіком 3 синів. Середній лікар-реаніматолог був на передовій. 1,5 року мати жила від дзвінка до дзвінка. Дочекалася. Діти для Світлани Жимолоснової – це її опора, захист і обов'язок. Частенько її чоловіки турбуються про матусю, готують для неї смачні страви і фірмовий торт. З коханим Петром вона вже разом близько 40 років. Як та зірочка, до якої вроді далеко, в то ж время вона загрібає. Онука Аліна так схожа на неї, і не лише зовнішньо, а й за характером. Бабусю це тішить і вселяє надію. Перше, що хочу побажати для себе, для наших родин, для нашої країни – це мир. Саме головне на сьогоднішній день, щоб наші матері, наші батьки не оплакували своїх дітей. Це саме головне. А ще я хочу побажати в наступному році, щоб людина бачила людину, щоб людина допомагала людині, щоб людина довіряла людині, щоб ми розуміли, що завжди є плече, спина, на яку можна спертися, за якою можна сховатися, якому можна довіряти. Тому наше славне місто, місто Чернігів, хай процвітає і хай так буде.